Зареєструйся, будь ласка, проходьте. Ми будемо розпочинати. Закоханих в українську вишивку. Я хочу, по-перше, подякувати хазяйкам цього приміщення. Вони підійдуть трішечки пізніше, ми з вами познайомимося і підемо, що погуляємо в бібліотеку. А зараз хочу надати слово адміністратору нашого веб-ресурсу, пані Лізі Амельчук. Прошу, привітайте, будь ласка. Почекайте, люди зараз ззаді, там багато людей, почекайте. Заходьте, будь ласка, дівчатка. Проходьте, там є де стати. Проходьте. Доброго дня, люди наші форумчани, і люди, які просто читають наш форум, і ті, хто ще не знають про його існування. Я дуже рада, я щаслива привітати вас на першому всеукраїнському зльоті, ми згадилися, любителів української традиційної вишивки. Наша зала, яка взагалі може існувати зараз ця виставка тільки завдяки бібліотеці імені Забіли, за що їм величезна дяка, сьогодні пропоную вам оглянути велику, широку експозицію традиційних українських сорочок і рушників, які розбиті регіонально, ви зможете знайти з написом. А також поруч з цими ж сорочками ви побачите сучасні вироби. Це не випадкове розміщення. Ми спеціально розмістили вироби української традиції і вироби в сучасному ключі, для того, щоб гості і взагалі всі люди, які тільки зможуть побачити це чи протягом місяця, зрозуміли, що українська традиція – це не обов'язково вишиванка і шаровари. Це ми за те, щоб пішло геть поняття шароварщини. Українська вишивка – це не хрести. Українська вишивка – це багатогранна і багаточисельна техніка лічильної гладі, гладьових швів. І ну, настільки, ви знаєте, настільки розкішна наша традиція, наша українська традиція. Ви можете побачити, як в сучасному житті можуть існувати і дуже гармонійно виглядають старовинні шви, дуже-дуже сучасних виробах, починаючи з елементарних гольничок і закінчуючи одягом і виробами для абсолютно сучасних, наприклад, там макбуків, розумієте, і вони дуже гармонічні. Для чого ми тут в цілому зібралися? Для того, щоб поширити інформацію, для того, щоб показати це, щоб якомога більше людей побачило, що вишивають живі люди і, як правило, вже молоді дівчата і чоловіки. Трошечки я би хотіла розказати про наш форум, чому ми існуємо, чому ми збираємося. Ми існуємо вже 5 років. В червні цього року наш віртуальний ресурс спілкування за вишиванням відмітив 5-річчя. У 2006 році у червні у нас відбувся старт нашого проєкту. З самого початку це був маленький такий сайт, і ще без форуму. Це було особисто моє хобі, куди я просто викладала статті, відскановані з журналів «Народне мистецтво». А потім випадково виявилося, що багато людей цікавляться цією темою. І люди почали приходити на цей ресурс, дописувати, з часом створився форум. І з кінця 2009 року відвідуваність нашого форуму складає 900 користувачів на один день. Це приблизно від 6 до 9 тисяч переглядів на добу. Я хочу зауважити, що я жодної копійки не склала в те, щоб розкрутити або рекламувати десь наш форум. Це показник, така відвідуваність, це показник того, що люди цікавляться самостійно, шукають українську традицію. Крім того, ми можемо пишатись тим, що наш форум є чомусь, на жаль, навіть єдиним україномовним ресурсом про українську вишивку в нашій країні. Це, на жаль, печальний факт. Зараз виставка сформована силами наших форумчанок, які зібралися, надихнуті переглянутим відео польських крафтерів, які збиралися на загальнопольський з'їзд повернутих на хрестиках, а ми, бачите, виявилися повернуті на українських народних швах. Ви можете тут зараз переглянути цю виставку. Можливо, ви надихнетесь. Мені б дуже хотілося, щоб ви захотіли, люди, особливо, які ще не наші форумчани, надихнулися і почали вишивати або просто створювати якісь інші творчі роботи в такому цікавому народному ключі. Сьогодні на вас чекає приблизно наступна програма. З 12 години до 1 години, бо зараз ви будете знайомитися з нашими майстрами, цікавими людьми, які прийшли на наш захід. Це Олександр Босий, не бачу його. Так, директор музею Пирогова. Це Валерій Малиновський, рекордсмен Книги рекордів України, як людина, що вишиває найдрібніші вишивки. Це 1550 прополів голкою на 1 квадратний сантиметр.
так, ви побачите тут його роботи, це сучасна вишивка. Ви то можете спілкуватися з будь-якою майстриною, яка стоїть біля своїх стендів. Як правило, всі наші дівчатка будуть стояти біля своїх стендів. Це Людмила Бонцер, яка прикладна з Городенки, представляє свою майстерню сучасного одягу технічних предметів. Так, я її не бачу. Це Леся Демчук, яка привезла велику колекцію, яка знаходиться у фоє. Це її особиста приватна збірка галицьких рушників і сорочок. Також ви тут знайдете і сорочки Київщини, зібрані Серебрянікової Тетяни, і рушники Полтавщини, тобто майже всі регіони. Майже всі регіони зараз тут у нас представлені на цій виставці. В годині дня я вас запрошую на майстер-клас, який відбудеться на другому поверсі бібліотеки. По регламенту, будь ласка, зауваження. Стосовно майстер-класів, нас передбачено о першій годині дня перші два майстер-класи. Тому до цього часу ми послухаємо виступи наших поважних гостей, і тоді частина тих, хто хоче навчатися, ми піднімаємось на другий поверх на заняття. Так, потім у нас знову, я особисто туди підійду і всіх запрошую, у нас буде відбуватися вікторина, трошки приємна, цікава річ на знання української традиції. Думаю, всі ви будете обдаровані і вам буде цікаво. О третій годині ми плануємо також провести ще два майстер-класи на другому поверсі. І потім у нас є для вас невеличкий музичний сюрприз, вільна програма, вільне спілкування і також виступи наших дорогих гостей. Прошу слухати, в нас нема мікрофонів, але ми будемо з Лізою оголошувати всі наші заходи тут і на другому поверсі. Просто слухайте уважно. Так. І ще я наголошую, хто ще не встиг зареєструватись, зробіть це обов'язково. Для чого ми вас просимо зареєструватись? Ну, найперше, щоб на наступний подібний зліт запросити вас електронно або телефонному режимі. І зберігайте, будь ласка, папірець, візитівочку, яку вам видадуть при реєстрації. За цим номером двічі на день сьогодні відбудеться розіграш лотереї. Просто так, за те, що ви такі от хороші, зацікавлені в українській традиції. Так. Ви можете виграти або іграшку народну, або набір для вишивання, або якийсь український сувенір, виконаний теж в техніці традиційної вишивки. Ну, наразі я би хотіла надати слово Валерію Малиновському, про якого сьогодні зазначила, так. Він представить свою роботу і все. Дуже дякую за надане слово. Ну, вітаю всіх, всю спільноту людей, як було гарно сказано, мені сподобалось слово, закоханих у вишивку. От, оскільки серце або душа привело сюди, значить, справді, це люди, які закохані у вишивку. Ну, особисто для мене вишивка, коли запитують, а що для тебе таке взагалі вишивання? Ну, я завжди кажу таким чином, що для мене це така хвороба, яка виліковує всі решта хвороби. От, і коли вважається, що фанатична відданість справі – це не зовсім може бути добре, то я вважаю, що нічого в цьому поганого немає, якщо воно не вредить оточуючим. Не шкодить оточуючим або близьким людям. Тому, очевидно, такий форум вашого ресурсу, інтернет-ресурсу, ну, можливо, на жаль, а можливо і не на жаль, що він єдиний. От. Це означає, що ви проклали ту лижню, по якій тепер підуть люди, очевидно. От. І кожний повинен, звичайно, йти своєю дорогою, вже по прокладеній лижні. І, очевидно, вишивка і традиція настільки глибинна, і українська традиція, і настільки ще навіть і не вивчена певною мірою, що для кожного буде можливість сказати власне слово своїми трудами і роботами. Тому ж бажаю добрий час, і щоб це починання розвивалося, тільки було в розвитку, в динаміці. Всім бажаю успіхів. Дякую. І, будь ласка, я би хотіла попросити Олександра Бусова представити слово. Да, будь ласка. Я завідуючий відділом народного мистецтва Музею архітектури і побуту України в селі Пирогів, може знаєте таке місце, місце цікаве. Передусім хотів би запросити всіх майстринь
до активної, скажімо, нашої співпраці і хотів би вас запрошувати на наші ярмарки, які відбуваються, весняний і осінній ярмарок. Це найбільший ярмарок в Україні. І там, очевидно, найбільше цікавих і різноманітних ремесел і майстрів вишивки і ткацтва в тому числі. Мені б хотілося привітати вас із цим святом, тому що, звичайно, кожне таке спілкування, воно дає людині поштовх до творчості. Ми належимо до... Наша творчість українців належить до однієї із, мабуть, найоригінальніших, найцікавіших у світі, тому що такий феномен, як український рушник, мабуть, ніде в світі його немає. І те, що ми передаємо своїм нащадкам, це традиції глибокої давнини, тисячоліть і тисячоліть. Те, чим я займаюся, 20 років їжджу в експедиції, вивчаю українську вишивку, ткацтво, вивчаю орнаментику. І хотілося б сьогодні, коли ми поспілкуємося з вами вже десь більш тісніше, хотілося б розповісти про ті цікаві речі, які дійшли до нас із глибини тисячоліть. Тому що буває, часто жінок запитуєш, а що це ви вишили, а що? От так мати мені сказала, бабуся сказала, а що воно означає, і чи правильно це, чи неправильно це, ну, як більшість майстринь не знає. Тому хотілося, щоб і вишивання було не просто механічною передачею традиції, а було усвідомленою передачею тих цінностей культури, казок, міфів, легенд. Тобто той світогляд, який прийшов од нас десь з глибини тисячоліть. Тому мені б хотілося, скажімо, закликати всіх, що ми повинні берегти ці речі, передавати. І інколи фрагмент рушника, якого мені приносять інколи студенти, може бути ціннішим, ніж за якісь вишукані золоті прикраси. Тому що я інколи кажу, що якби ви не принесли мені цей шматочок, то ми б втратили те, що 7 тисяч років до нас йшли орнаменти, і більше нічого подібного за там 25 років не зустрічав. А ця річ є унікальною. Ну, я б хотів ще говорити і про ті речі, що ось такий ніби непоказний рушничок, зовсім недавно виявлений. Це рушник Параски Поліщук із села Розумівка на Кіровоградщині. Він вишитий, ви бачите, 33-го року, але, скажімо, от історія абсолютно дивовижна, що дівчина кохала хлопця і хотіла заміж вийти за нього. Але це був 33-й рік, і цей хлопець помирає з голоду. Весілля не відбувається, і вона вишиває рушник і вишиває на ньому. «Милий, покидаєш мене, смерть не страшна, за що сльози лються, а любов дорога». 33-й рік. Ну, бачите, такі речі. Ця жінка заміж так і не вийшла, дожила до глибокої старості і померла сама. І от, залишивши нам таку історію. Таких історій ми можемо дуже багато і багато відтворювати. І я хотів би подякувати всім жінкам, які беруться чи в юності, чи в дитинстві, чи коли старші продовжують цю традицію. Бо раніше, от ми дивимося, що не було в Україні такого села, будь-який рушник береш 19 століття, його сміливо можна вішати в музей. Сьогодні таких майстринь, на жаль, у нас менше. Виявляється, раніше в селі не було таких дівчат, які не вміли вишивати. От. А методика була дуже проста. Знаєте, починала з 7 років вона, і приходили жінки з її кутка, і подарували їй там 5-7 гарних рушників, які вона мала навчитися там за десяток років і підготувати собі придане. На другий день весілля був звичай, коли вона мала у свекрухи зайти в хату на другий день і зняти все, що в неї було вишито, і повісити свої роботи. Ну, а свекруха, звичайно ж, дивилася, яку вона майстриню взяла в хату. І зрозуміло, яка б любов у них була, якби вона зняла гарні рушники і повісила свої якісь там незрозумілі. Тому в дівчини не було шансів не вміти вишивати. Ну, а я питав, а як же, якщо справді не вміє і не йде це діло? Вони кажуть, ну треба їхати десь тоді брати ці рушники із свого кутка.
Там, бо там, скажімо, цікаво, що село Рівне є на Кіровоградщині, де три кутки і три традит. На одному кутку вишивають оці синенькі у пшениці, вони волошки, да, і пшеничні колоски. Пішов на другий куток, там вишивають калину із вишеньками і дубове листя з цими горішками. На третьому кутку вишивають там ще якісь маки, ще. Виявляється, вона не мала права подарувати, нести чи дарувати своїм родичам на весілля чужі рушники. Вона мала із свого кутка подарувати. А кажу, а якщо не вміє вишивати, ну тоді треба їхати під Одесу, платити великі гроші, давати жінкам, щоб вони вишили і ви свої рушники подарували там свекрусі, змінили. Тобто сама традиція заставляла от всіх вміть і вишивати, і вирізатися, і в кераміці ми бачили. От. І особливість, очевидно, відрізнялася творення речей тоді, що тоді всі речі, вони були, очевидно, якісні тому, що вони були певним чином освячені. Освячені думками, освячені словом. І навіть коли люди сьогодні на городі там садять картошку, ми йому проходимо, кажемо, Боже, поможи, щоб рівненькі рядочки були, щоб урожай було. Очевидно, так само 100 років назад заходили в хату, коли жінка ткала всю зиму чи вишивала, казали, Боже, поможи, а потім, щоб з Божою поміччю робилось гарно, як колись світ такий гарний створений, такі і рушники повинні бути, і килими. Оце слово. А потім вирішували вже всі свої питання. Розумієте, сьогодні багато роблять ці речі, от повишиваю, не вийшло. Може, я поліплю щось, а може повирізаю, те викинули, нічого не вийшло. Раніше виявляється, що 100 років назад на ярмарках жодну річ не могли продати, чи глечик, чи килим, чи ще, коли не питали, а в кого ти вчився, тому що майстер чи вчитель відповідав за своїх учнів. Сьогодні цього теж, на жаль, немає, і ми бачимо багато, навіть на свої ярмарки, ми прагнемо якимось чином,